Регулярно користується послугами грумінгу чотирилапий улюбленець хмельничанки Яни Тайсон. Йому 4 роки, він породи бішон фрізе. В нас графік наш прописаний на рік вперед, тобто кожних 3 тижні завжди Тайсон відвідує цей заклад. Стрижка, гігієна, сушка, там вичіска, не знаю, як це правильно називається, але тобто повний комплект обов'язково. Даний зоосалон, розповідає жінка, відвідують 3 роки. По-перше, це стрижка. Бішони, вони вимагають, да, такого частої стрижки, частої гігієни, тому що хочу теж розказати, да? Тому що шерсть збивається, да? І ці колтуни йому після набагато краще, набагато комфортніше. І нам легше. Тобто, коли шерсть вичесана, да, ідеально, тому в гігієні домашній, звісно, це зручніше. Грумеркою, тобто перукаркою для тварин, Катерина працює з 2007 року. Каже, її хобі переросло в улюблену роботу. Для кожної породи тварин передбачені свої послуги, говорить жінка. Найчастіше це гігієнічний догляд, стрижка, купання, обрізання кігтів, чистка вушок. Також користується попитом і трімінг, це вищіпування відмерлої шерсті тварин, собак, які підлягають трімінгу. Найчастіше до Катерини звертається із собаками, проте обслуговує й інших тварин. Тварини є різні, від маленьких, від міні до максимальних розмірів. Йоркі, булонки, шнауцери і так далі, кішки, кролики, потім морські свинки на обрізання кігтів. У роботі з тваринами, за словами Катерини, важливий індивідуальний підхід. Тварини відчувають ніжність і відчувають тепло, з яким ти працюєш. Тому саме основне – це не робити боляче, робити процедуру максимально комфортною для тварини, і вона відплатить тим самим. Жінка розповідає про користь професійного гігієнічного догляду за тваринами. Буде здоровий вигляд, здорова шерсть, здорова шкіра, тварина буде здоровою. В іншому випадку, коли збиваються сильно глибокі ковтуни, як в кішок, так і в собак, в них починаються різні дерматити, подразнення, тому це просто необхідність. У більшості випадків грумерка працює, коли власника тварини немає поруч. Пояснює, чому. В більшості випадків тваринки поводять себе краще без власників, тому що власник більше виступає в даному моменті як подразник. Тварина відволікається, починає крутитись, вертітися, а це робота з гострими інструментами, з ножицями, машинками, щоб не поранити, вона має бути максимально спокійною. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.